Пожежники-добровольці трьох об'єднаних територіальних громад взяли участь у показових тренуваннях на базі полігону аварійно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Рівненській області в селі Городище. У рамках програми «Польська допомога» представники сусідньої республіки передали нашим вогнеборцям сучасне обладнання та спорядження. А перед цим наші волонтери-пожежники перебували в Польщі, отримавши необхідний досвід від західних колег. В Польщі, наприклад, так як ми були в районі Закопан, 28 сільських рад, в кожній сільській раді є добровільна пожежна бригада. Суть цієї добровільної пожежної бригади, що, наприклад, 20% місцевого населення, всіх чоловіків, всій бригаді, якщо стається якась біда, вони не чекають, поки з району їде машина, швидко всю машину, приходить смс-повідомлення або дзвінок, всі зібралися в машину і поїхали. Вже незабаром у Білій Криниці відкриється один із перших в західному регіоні центр безпеки громадян. Місцеві добровольці-пожежники зможуть першочергово та на місцях надавати необхідну допомогу до приїзду рятувальників з міста. Окрім Білокриницької територіальної громади, волонтери базуватимуться також у Великоомелянській та Бугринській ОТГ. На сьогодні хлопці мають первинну підготовку надання первинної медичної допомоги, локалізацію пожежі, якихось стихійних лих. Дуже вдячні польській стороні за те, що підтримала, надихнула нас на створення такої добровільної команди. Польська делегація залишилася задоволена розвитком добровільного пожежного руху на Рівненщині. Координатор проєкту, один із керівників добровільної пожежної охорони Республіка Польща, генерал Марек Ковальський, відзначив молодих вогнеборців та взаємодію усіх ланок Держслужби з надзвичайних ситуацій України. Проєкт тривав 2 роки і була то така... Проєкт тривав в рамках реформи ДСНС України і відповідав певним вимогам і критеріям цієї реформи. Він був розрахований на 2 роки. Рятувальники-добровольці пройшли первинну підготовку. Пожежники отримали обладнання індивідуального захисту, яке дає змогу брати участь у рятувальних ситуаціях. Підрозділи отримали пожежні автомобілі, а населені пункти відремонтували або побудували нові пожежні депо. То є великий внесок в забезпечення безпеки місцевих мешканців. Заступник голови Рівненської ОДА Ігор Тимошенко зауважив, що в області на сьогоднішній день працює 70 пожежних команд, а залучення інвестицій та вивчення закордонного досвіду дозволить їм якісно розвиватися та функціонувати. Звичайно, дає поштовх для всіх інших, що є можливість залучати інше фінансування для реалізації своїх заходів і в тому числі отримувати практичний досвід, як це робиться в європейських країнах, розповсюджувати на наші громади. Хоч проєкт і підійшов до завершення, але в головному управлінні з надзвичайних ситуацій зупинятися не збираються. Рятувальники вже готуються втілювати нові ідеї в галузі безпеки громадян. Микола Брежицький, Михайло Кушнерчук у ритмі подій.